Футбольний турнір на Кубок пам'яті Героя України Івана Гулого відбувся у селі Ленське на Красноградщині. За головний приз змагалися 10 команд. В прошлом году этот день был намного холоднее, чем сегодня. Вы сейчас разогреетесь. Спасибо, что приехали. Сегодня 10 команд, которых будет сейчас озвучено, кто приехал. Это второй кубок памяти. Память должна жить в веках. И ее надо заслужить. Желаю всем победы. Все ее заслуживают. Стремитесь к этому. С каждым роком эти змагання набирають усе більшого масштабу. Організатор турніру Євген Третьяков дбає, щоб все було на найвищому рівні. Крім кубків, переможці отримують гідну фінансову винагороду та спеціальні відзнаки «Найкращий воротар» і «Гравець турніру». Дуже добре, що ці дні ми не сидимо вдома і не лежимо на дивані, переглядаючи телевізор, а збираємося в честь нашого земляка, героя України Гула Івана Михайловича, в честь його пам'яті і для спорту зробив для нашого району багато, підтримував завжди молодь. Тому ми і зібралися тут. Футбольні баталії швидко демонструють, яка команда має право на перемогу, а які ще треба потренуватися. Господарі-футболісти із села Ленінське вилітають із турніру вже після першої гри. Але хлопці обіцяють, наступного року покажуть набагато кращий футбол. Адже змагання на Кубок пам'яті Івана Гулого стали першими для їх новоствореної команди. Ну, звісно, більше тренувань, чаще збиратися. Тобто, працювати. До останнього боролися за перемогу футболісти із «Променя-1». В одній грі «Фортуна» їм посміхнулась, проте пробитись до фіналу команді все-таки не вдалося. Хлопці не впали духом, пообіцяли інтенсивніше тренуватися, адже мають в своєму арсеналі вже не одну перемогу. Наприклад, цього року «Промінь» став володарем Кубку Красноградського району. Благодаря, в першу чергу, руководству, яке допомагає з організацією цього всього транспорту, форми і обуви. Благодаря тренеру нашому, який розказує нам, підказує, як грати, ну і сплоченості колективу. Участь у турнірі взяли футбольні команди як з найспортивніших сіл Красноградщини, так і з інших районів Харківщини. Ну, сподобалось дуже, нас сюди запросили. І ми друзі, ми самі не з цього району. Ну, дуже приємно, що запрошують нас сюди. Рівень, дивлюся, суперники теж добре грають. Ми приїхали з села Микола Камішулата. Команда у нас, в принципі, молода, хороша. Думаю, покажемо. Ну, себе покажемо, на інших подивимося, дадимо бой. А турнір дуже добре, замечательний, доволі сильний підбор команд. Не тільки сильним підбором команд та добрими призами радував турнір учасників та гостей. Люди отримали задоволення і від футбольних баталій, і від гостинного прийому. У перерві між матчами місцеві господині пригощали усіх охочих смачним борщем, польовою кашею і кобзівським салом. У фінальному поєдинку в двобої зійшлись команда «Авангард» із Ленінки та «Джерело» із Берестовеньки. Перемогли берестовенські футболісти. Нам сьогодні допомогла, скоріше всього, удача і цілеустремленість побіді. Звісно, побідити хочуть всі. От. Для того соревнования такі і устраиваються, щоб виявити одного побідителя. Але на даний момент я думаю, что мы просто хотели сильнее победить в этом кубке, в этом турнире. Вот. Спасибо организаторам. Хорошая организация, хорошие призы. Денежный приз не помешает никогда никому. Турнир на Кубок памяти Героя України Івана Гулого став справжнім святом футболу. Ділилися враженнями футболісти та глядачі. Його по праву можна назвати однією із візитівок Красноградщини. Я хочу сразу поблагодарить Евгения Андреевича за то, что он не только как спонсор, не только как человек влиятельный, а как именно как личность, как человек, который смотрит не только на человека с призмой выгоды, а как именно помочь человеку в трудную минуту. Это проявлялось у нас не раз. Даже по отношению к другим людям. Я знаю эти истории, конечно, что как он приходил на помощь. Знаете, вот не отвернулся в трудную минуту. И человек любит тоже, любит свой регион, вот свое дело, свою команду, свое село. Отлично, спасибо. Все очень нравится. А вы первый раз тут на турнире? Нет, второй раз. В том году мы выиграли этот турнир. Хорошо провелся этот турнир. Именно
Третьяковий Андрійович за підтримку його. Ми, звісно, дуже раді цьому футболу в нашому районі. За результатами змагань Кубок пам'яті Героя України Івана Голого виборола команда «Джерело». Друге місце – у «Авангарду», третє – у «Андріївки». До речі, генеральний директор «Променя» та організатор турніру Євген Третьяков встиг і на футболі повболівати, і учасників знаменитого красноградського мотокросу підтримати. Евгений Андреевич регулярно нам помогает. Спасибо ему за это большое. Он нам в этом году помог провести юбилей. 10 лет было клубу. Сделал приятный подарок. Подарил мотоцикл маленький, 50-кубовый, на котором сейчас наш спортсмен. Сейчас еще подсчетов не было, но я думаю, что он на третьей позиции. Любая возможность заниматься спортом, она мной поддерживается. И исключительно на моих собственных амбициях, потому что я так решил, я имею на это право. Это та громада, которая живет рядом со мной. Значит, нужно ее развивать во всех направлениях, если они этого хотят. А если не хотят, немножко подтолкнуть, чтобы захотеть. Красноградщина має великий потенціал для розвитку та досягнень, і не лише спортивних. Турнір на Кубок Героя України Івана Голого це ще раз підтвердив. Якщо працювати єдиною командою, цінувати та поважати один одного, можна зробити чимало добрих та корисних справ.